Asa, then, Lee, door opened. Just a and a hand reached out and ordered me to duck. I took me to a strong and drunk banquet where Rimsky and Korsakov they met. On a strong and drunk banquet, Якунецкий попал под запрет. А стамбулянский Крудяков кисмет. А still I miss Карпаты. Miss Карпаты, miss Карпаты. Miss Карпаты, miss Карпаты. Саму помощь прошу, next. Юзипка is the best. Oh, hi, Miss Карпаты! Вілача, вілочек із вецеїста поміняв він іміджа. Та до нашої веселки він про джоб звертається. Та головну самопоміч дивно посміхається. Хоч наш сі-апстейт Карпати на вікенд збирається. Тепер біля самопоміч цілий день читається. Oh, yeah.